На сьогоднішній день комунальні служби міста продовжують роботу з наслідками ворожого обстрілу, ліквідують ці наслідки. За вчорашню добу ми привели в санітарно-технічний стан, повивозили сміття біля 90 кубов з вулиці Софіївської, провели роботи по прибиранню уламків на вулиці Чернишевській, товарний проулок, вокзальний провулок. Як і вчора, так і сьогодні наші комунальні служби, керуючі компанії, допомагають мешканцям герметизувати будинки. Це проводиться із кління, це проводиться встановлені плівки, USB-плід. Дуже багато роботи провели наші комунальники на покрівлях, з'ясували, що ступень ураження близько 1000 квадратних метрів. І зараз завдяки допомозі і наших партнерів фонду Баффета, і компанії ПРООН, та іншої гуманітарної допомоги, яку нам надали в вигляді шиферу, в вигляді інших покрівельних матеріалів, ми проводимо роботу по закриттю покрівлі, бо там потрібно замінювати і балки, і перекриття, і інші елементи покрівлі. Наші служби «Інфоксводоканал», «Одесагаз», «Одесміськсвітло», комунальне підприємство «ОМЕД» дуже швидко теж справляються з цими наслідками. Вже вчора підприємство «Інфоксводоканал» полагодило поневечений водовід, і близько 21 години всі мешканці прилеглих будинків вулиці Софіївської отримали водопостачання. Наразі служба «Одесагаз» проводить роботи по герметизації ушкодженого газопроводу, і ми вважаємо, що за 2 доби ці ушкодження будуть усунуті, і весь мікрорайон буде підключений знов до газопостачання. Ще додатково проводяться обстеження по всім квартирам. В нас організовані 2 штаби. Один штаб на вулиці Софіївської Приморської адміністрації, інший штаб на вулиці Чернишевського Хаджибейської районної адміністрації. Проводиться додаткове ще обстеження всіх квартир, які постраждали внаслідок агресії. Складаються акти, безпосередньо на місці обходять керуючі компанії, додатково прописують всі ці необхідну інформацію, яка потребується для звернення до районних адміністрацій наших мешканців і отримання матеріальної допомоги від міста. Також ми роз'яснюємо всім нашим мешканцям, що в нас є ще електронна допомога, і розповідаємо про алгоритм подання документів для надання електронної допомоги. Працюємо далі. Всі буде Україна!